На телеканалі ТІВ8+ ми продовжуємо працювати в прямому етері. У студії працює Альона Ковальчук. І я нагадаю для тих, хто щойно доєднався, аби ви обов'язково доєднувались і до наших трансляцій у онлайн-форматі. Саме під трансляціями на YouTube-каналі ТІВ8+, також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook, ви можете залишати свої питання у коментарях, і їх ми обов'язково озвучимо у прямому етері. Ну а далі будемо говорити про те, як українське кіно за кордоном підкорює західних глядачів. З нами на відеозв'язку режисер та голова Хмельницької кінокомісії, засновник кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Знаємо, що 13 травня у Німеччині відбувся показ українських документальних фільмів, і серед них була і ваша робота, це робота «Битва за Україну». Давайте ми в першу чергу глядачів познайомимо із цією роботою, які події охоплює цей фільм. Це напівхудожній, напівдокументальний короткометражний фільм, який ми знімали в червні минулого року з Ірмою Вітовською і Віталіною Біблів, з знайомими волонтерами і членами команди кінофестивалю «Бруківка». І ми його робили спеціально під благодійні кінопокази і кінофестивалі. Він невеликий, довжиною 16 хвилин, і ми провели на День Незалежності України прем'єру в кінотеатрі в Кам'янці-Подільському, де ми збирали гроші для Збройних сил України. І далі почалася його фестивальна історія. На початку вересня він відкривав фестиваль незалежного кіно в місті Київ, в будинку кіно, і далі вже пішли фестивалі. Харківський кінофестиваль, де ми взяли приз глядацьких симпатій. Далі були Кани, невеличкий фестиваль в Канах міжнародний, теж незалежного кіно. І так далі світом. І Корея, і Африка, онлайн-фестивалі в Сполучених Штатах Америки. Ну і ще фестивальна історія не закінчилась, так як ще багато країн планують його показати поза конкурсом або в рамках якихось конкурсних програм незалежного короткого метру. Але свою мету ми зробили. Ми на різних континентах показали те, що відбувалося в перші місяці війни в Україні, що відбувалося на Азовсталі. Тобто, якби основна сюжетна лінія у нас закінчується якраз там, коли звільняють останніх полонених звідти. Тобто і так далі. І цей показ, який відбувався в Німеччині, це був такий тестовий показ, адже там зараз проживають кілька волонтерів нашого кінофестивалю, які нам допомагали, якраз допомагали з благодійним марафоном. І після такого невеличкого показу для українців, які виїхали за кордон, або які там діаспора, яка там проживала, виникла ідея провести повноцінний кінофестиваль там. Тобто, в нас є Бруківка, концепція Бруківки, тобто, і ми подумали, був би гарний експеримент до Дня українського кіно 9-10 вересня провести покази нових свіжих українських стрічок 2023 року, знято і студентами-режисерами з Києва, тобто різними режисерами, і провести якусь конкурсну програму. І так якось там кожен квартал, кожен рік подорожувати іншими країнами, де є якась українська діаспора, і показувати там українське кіно. Наскільки складно це в організації, враховуючи те, що ви зараз знаходитесь в Україні, частина команди за кордоном? Ну, насправді це не так важко, тому що ми не робимо якийсь такий фестиваль там червоними доріжками, там великими там зустрічами, майстер-класами. Там ми не запрошуємо до півсотні відомих зірок шоу-бізнесу, тобто, щоб проводити з ними зустрічі, лекції. Тобто, ми робимо ставку на благодійність і популяризацію українського кіно. Тобто, і я думаю, якісь посольства, спеціальні грантові програми будуть йти на зустріч, тому що ця тема зараз актуальна, і Міністерство культури України взяло курс на популяризацію, тобто підписуються і різні меморандуми в різних країнах. І є зацікавлені сторони, тому що той фестиваль Cannes Sevens Art Awards, який ми приймали участь восени минулого року, де ми взяли приз глядацьких симпатій, в тій команді, виявляється, теж є українці, тобто, і вони зацікавлені брати побільше українських фільмів і допомагати з виїздом, щоб зробити презентацію, тобто якісь документи. І вони зацікавлені теж допомагати шукати якісь фінансування. Тут головне вибрати більш зручну локацію, вибрати
тобто вдалий момент, і думаю, глядачі прийдуть. Так як перший тестовий у нас вдався, далі ми будемо вже працювати все літо, щоб зробити якийсь повноцінний кількаденний захід в Німеччині. Чи ви вже спілкувалися зі своїми колегами, режисерами, аби вони могли презентувати на такій бруківці за кордоном свої роботи? Ми запустили, у нас є спеціальний портал для кінофестивалів, де розміщені всі, майже всі кінофестивалі України, за кордону. Тобто це така соціальна мережа, де режисер зробить про себе анкету, додає кожен свій фільм, і кожен свій фільм вибирає по хронометражу або куди відправити його. Тобто так працюють і молодість, так працює і... Навіть американський фестиваль Sundance, тобто великі, маленькі. І ми запустили три програми, тобто на що ми приймаємо роботи. Це український короткометражний фільм, це німецький короткометражний фільм і міжнародна номінація. І вже за першу добу ми маємо 20 робіт, із них 8 з України. Тому що ми зробили одразу розсилку на електронні адреси тим учасникам, які приймали минулого року у нас участь. Тому вже більшість знає, саме режисерів, ми ніяких анонсів в соціальних мережах або на сайтах не робили для ЗМІ. Тобто це я розповідаю, бо ми вчора запустили це в тестовому форматі. Ми будемо приймати роботи до 20 серпня. Цього року і 24 серпня на День Незалежності України ми оголосимо список тих робіт, які ми покажемо в Німеччині. І вже в нас буде півтори тижні, тобто на саму підготовку показу. А щодо журі, ми вже будемо спілкуватися, тобто, можливо, візьмемо якихось відомих акторів, режисерів з України, тобто, щоб вони онлайн оцінили ці роботи і записали якісь відеопослання до глядачів і учасників. Ну і в Німеччині вже будемо шукати десь на регіональному рівні якісь кіноклуби, якихось діячів. Ми не будемо робити якимось таким пафосним і шукати фінансування, щоб привозити відомих режисерів. Ми будемо робити в основному розраховано на українського глядача там. Для тих, хто буде подавати заявку, чи це має бути короткометражна робота, чи, власне, це має обов'язково торкатися теми війни? Які вимоги ви ставите для тих, хто може взяти участь? Ну, якщо минулого року ми робили, ділили фестиваль на дві частини, то перша частина ми показували фільми до початку війни, тобто які знімалися. Потім влітку у нас був другий етап, тобто всі фільми, які були про війну, під час війни зроблені, анімаційні стрічки, документальні сюжети, короткі метри. Зараз ніяких таких обмежень немає, ці фільми мають бути до 20 хвилин. І вже ми вже будемо дивитися, яких фільмів буде більше, тобто вже ми можемо робити якісь окремі підкатегорії. Тобто ми будемо дивитися, яка тенденція цього року. На жаль, минулого року було б дуже погано з короткометражною анімацією. Ну і як з повнометражною, ми знаємо, що за останні півтори роки єдиний фільм повнометражний, який вийшов анімаційний, це була «Мавка. Лісова пісня», а з короткого метра це декілька робіт від студії «Акапі» короткометражних. Ми їх знаємо за інтернет-серіалом «Пес Патрон». Ну, в них також є багато авторів, і вони під цією студією, на базі цієї студії роблять якусь пластилінову анімацію, там стоп-моушен анімацію і малюють. Ви, коли розповідали про фестивалі, насправді окреслили таку географію неймовірну від країн Заходу до країн Сходу, де зараз можуть побачити, зокрема, і ваші роботи. Чи ви отримували якісь реакції, відгуки від тих, хто організовує там ці фести? Яка там реакція на події, які ви демонструєте у своїй роботі? Наприклад, в Південній Кореї в листопаді минулого року як організатори відібрали, ну я багато нюансів не знав, що буде. Думаю, буде якийсь там в рамках блоку показів, тобто показ стрічки, і попросили записати відеозвернення. І вони церемонію відкриття і закриття робили в прямому ефірі. Тобто можна було подивитися виступи ведучих, тобто показували скільки камер зал, все. І тут починає і корейська, я не розумію взагалі, можливо, глядач не розумів, що вони говорять. Тут на великий екран включається пряме включення почесного консула Південної Кореї від України. Він говорить англійською і починає, я вже бачу, він починає розповідати сюжет мого фільму. І далі включають моє відеозвернення, і вийшло, що фільм відкривав взагалі фестиваль в Кореї.
Тобто, і можна було дивитися фільм, і одразу після фільму можна було реакцію залу. Хто як дивився, тобто, і в основному подобалось, але там настрій фільму такий, що в кінці хочеться плакати. Просто він має вижити всі соки і заставити людей в той момент було підтримувати Україну або коштами, або якимось закликами в соціальних мережах. Тому вдалося побачити. Те ж саме було і в Каннах. Там поїхав наш оператор і виконавці головних ролей на презентацію. Вони приїхали з українським прапором, вийшли на сцену, презентували, і організаторка фестивалю розплакалася в кінці. То її взяли, підписали прапор від фестивалю, від команди фільму, подарували. Тобто, і вже наступний раз, коли вони вже робили, вони вже наступний фестиваль не через рік робили, не а через півроку. В онлайн форматі, а показ переможців і нагородження відбудеться 23 травня під час Каннського кіноринку в Палаці фестивалів Каннського фестивалю. Тобто вони теж там мають свою панель під час Каннського кіноринку. То вони теж прийняли нашу наступну роботу. Це була Україна 22 щоденники війни. І ми окремо отримали не в основних номінаціях, а окрему відзнаку від оргкомітету. Тобто і у нас є одна із волонтерок нашого фестивалю. Вона була на Хмельницькому кінофестивалі, волонтерила в нас на кінофестивалі Бруківка. Вона навчається в Франції, і вона отримала акредитацію на Каннський кінофестиваль. То вона приїде забрати нашу нагороду 23 травня. Пане Андрію, знаємо також, що ваші фільми – це «Нестримний», «Битва за Україну» та «Україна-22. Щоденники війни» потрапили у довгий список Національної кінопремії «Золота Дзига» від Української кіноакадемії. Чи ви очікували на це? Насправді я не очікував, але щось надіявся, що «Битва за Україну» потрапить. Адже цього року воно нестандартно, адже минулого року, якраз через тиждень, якраз на початку березня, вже мав бути б сформований довгий список шостої кінопремії. Почалася війна, і Українська кіноакадемія свою роботу відклала на цілий рік. Тобто багато режисерів, акторів були на фронті або в тероборонах. Зараз більш-менш, коли розвинувся мистецький фронт, культурний фронт, багато хто вернувся до своєї роботи, до зйомок фільмів, до оцінювання грантової роботи. І Українська кіноакадемія вирішила провести нагородження одразу за шосту кінопремію, яка мала відбутися минулого року і цього року. Минулого року я нічого не подавав, адже я є теж кіноакадеміком і я оцінюю ці роботи. Я знав, що немає сенсу, адже дуже багато гарних, сильних робіт було, і їх потрібно було оцінювати, вже не було сенсу. Вони вирішили окремо зробити шосту кінопремію і сьому кінопремію. І я вже вирішив, коли вони оголосили прийом робіт на сьому кінопремію за 2022-2023 роки, я вирішив податися. І в кожній із номінацій це кращий документальний фільм, це кращий короткометражний фільм і кращий повний метр ігровий. Вони відібрали роботи, тобто кожен з понад 100 кіноакадеміків – це режисери, сценаристи, продюсери, тобто костюмери, всі-всі види, які є професії на кіновиробництві, вони мають продивитися ці фільми і виставити свої оцінки. І на базі цього сформується шорт-лист, короткий список. В червні вже за результатами нього вже будуть визначатися переможці, яких оголосять в липні під час Золотої Дзиги, Національної кінопремії. Можна сказати, такий український Оскар, адже раніше до війни вони збирали всіх представників кіноіндустрії, і в форматі концерту оголошували, вручали свої статуетки. З Хмельниччини є одна володарка цієї статуетки, це Антоніна Белінська. Вона отримала нагороду в 2020 році за кращі костюми і дизайн костюмів до фільму «Захар Беркут». А до того вона ще й працювала над серіалом «Гра престолів». Тому цікаво попасти там, наприклад, в один список з Памфіром, з «Мирним 21» Ахтема Сайтаблаєва, «Щедриком». Я працюю на «Цвинтарі», «Клондайк» Марини Ергорбач. Тобто в такому списку Кам'янець-Подільський незалежний фільм, який там знятий без бюджету, із фільмами, які по 40 мільйонів. Тобто воно цікаво. Ну, я не знаю, я не розраховую на якісь сильні голоса, щоб прийти далі. Я буду голосувати за сильні роботи теж.
Але факт є факт, і ну тут дуже багато гарних фільмів. Не буду поки казати, за кого я голосував. Вже буду чекати результати, подивитися, хто куди прийшов. Ну, ми будемо тримати кулачки за ваші роботи, пане Андрію. Обов'язково з вами поговоримо ще, коли вже дізнаємося якісь результати «Золотої дзиги». Якщо про битву за Україну ви вже згадували, що це такий мікс документальних кадрів і відзнятих сюжетів уже додатково. Розкажіть, чому обирали саме такий формат для фільму? Такий формат, тому що з перших днів війни кожен із нас волонтерів, тобто ходив по різних штабах. Я взяв друзів-операторів також, адже десь щось потрібно було поносити, десь щось для архіву потрібно було відзняти для пам'яті. Ми спільно з Київським офісом Державного бюро розслідувань знімали різні інтерв'ю і сюжети, які випускали на центральному телебаченні в марафоні «Єдині новини». Тобто соціальні реклами, і назбиралась велика кількість невикористаних інтерв'ю, які хотілося б, і кадрів. Ми окремо розділили це тему, що ми зробимо проект «Україна-22» як повнометражний документальний фільм або серіал, тобто, а різні такі кадри, які підійшли під кіно, тобто ми залишили, поки не виникла ідея зробити короткий метр, коли до нас приїжджала Ірма Вітовська. Тобто ми її запросили, ми зняли декілька сцен, локації, в антуражі тих відео, які ми бачили з Азовсталі. І далі ми вже зробили сюжет, сценарій, тобто, і вже далі вже окремо дознімали багато сцен, і так вже вийшло короткий метр, такий повноцінний фестиваль. А пізніше, вже влітку, ми подалися на грант Міжнародного центру журналістів в місті Вашингтон і отримали підтримку, щоб відзняти ще 10 інтерв'ю повноцінних з волонтерами або різними діячами з різних куточків України. І ми їх вилавлювали по Хмельницькій області, десь окремо, в них багато матеріалів, там було багато матеріалу з Маріуполя, тобто не використано, не показано на телебаченні, що відбувалося під час окупації і до окупації повноцінної. І зробили фільм, і от презентували вперше на День волонтера 5 грудня в Кам'янці-Подільському кінотеатрі. І далі теж почали свою таку фестивальну історію. Тобто показувати на різних кінофестивалях, пропонували, показували на національному телебаченні. І ну, все вийшло. Один фільм вийшов, другий фільм вийшов. І хотілося би додати, що «Україна-22» є ідея продовжити, адже ми ще паралельно зняли багато матеріалу з військовими, але на той момент ми його знімали на початку вересня, коли не було таких основних контрнаступальних дій на сході України. І ми цей фільм, як окремий фільм, ці всі інтерв'ю показували для військових всередині військової частини. І воно досить гарно в нас вийшло, вдало, але ну, це не можна показувати. Тобто те, що розповідають. І виникла ідея зробити повноцінний або серіал, або документальний фільм про Кам'янець-Подільську військову частину «Центр розмінування». Адже військові цієї частини приймали удар 24 лютого в різних куточках України, вони приймали участь в визволенні Київщини, мінування, розмінування в різних підривах Чернігівщини і Харківщини, і зараз працюють як активно на півдні і сході. Тому хотілося б ці розказати ці історії, які є на сьогодні, за більше ніж рік. Хотілося б розказати про історії, які були з 2014 по 2021 рік, про створення і те, як зараз на Хмельниччині наші військові діляться досвідом вже з інструкторами, які приїхали з-за кордону. Тобто це дуже цікава історія, багато матеріалу. І ми вирішили, поспілкувалися з військовою частиною і подалися на конкурс грантів. Тому як буде далі, ну я не знаю, але є надія, що цього року якийсь такий великий проект про наших військових вдасться реалізувати. Які були вимоги від Міністерства культури щодо цього конкурсу до робіт? Ну, Міністерство культури оголосило конкурс, розіслало в основному військовим частинам, не було мало інформації в ЗМІ. І якраз так вийшло, що вже концепція такого документального фільму вже була написана у нас. Тобто я вже подавав на один міжнародний грант, і було легко податися, потрібний пакет документів відправили, і технічний відбір ми пройшли.
Для цього потрібно було, щоб це був або фільм, або серіал з загальним хронометражем не більше ніж 120 хвилин. Я так зрозумів, для показу для національному телебаченні. І це мало бути висвітлювати героїзм або розказувати історію українських військових. Тобто під цю всю концепцію ми підходимо, і багато телеканалів приймали участь всієї України і студії. І думаю, якийсь невеличкий шанс є, адже якщо переглянути історію, з ким приходиться змагатися, це 1+1, тобто великі корпорації. А ми тут таке маленька група творча, Кам'янець-Подільський фільм-офіс, так як ми назвали останні своїх три фільми під цим. Ну, попали туди. Ну, думаю, комісія зробить свій бал, і ми вже десь через тиждень дізнаємося, чи ми будемо робити своїми силами фільм, чи вже за підтримки Міністерства культури. Голосування було до 15 травня, так? До понеділка цього, але поки я так розумію, ви ще не знаєте результатів. Ще не знаю, розмістили 12 травня, і там в регламенті прописано, що 5 днів. Я так думаю, що до 17 вони продовжили. І я бачив, що у вас телеканал також приймав участь в цьому конкурсі, теж пройшов, тому думаю, наші проекти пройдуть. Ну, власне, ми закликаємо глядачів, якщо до 17-го, то сьогодні 17-те ще включно, і ми закликаємо вас зайти на сайт Міністерства культури і обов'язково підтримати роботи, які вам там сподобаються. Якщо говорити про ваші роботи, зараз ми і торкнемося і щоденники війни, українські сапери, і нестримні, і битва за Україну. Коли українці зможуть їх побачити у вільному доступі? Чи є якісь плани на це? Ідея розмістити онлайн є, але хочеться, щоб зараз повністю фестивальна історія прийшла. Тобто дуже багато міжнародних фестивалів і майданчиків, де розміщують, показують ці фільми. Ну, оргкомітети не люблять, коли вони є в вільному доступі. Наприклад, «Україна-22», щоденники війни, ми його випускали посерійно окреме інтерв'ю, і потім зробили повноцінний фільм, де вийшли матеріали, які не показувалися в цих серіях. І його можна подивитися в мене на Ютубі. Фільм показувався в ефірі П'ятого каналу протягом зими. І далі ми повністю все порозміщували, все є. І навіть одна серія з інтерв'ю з переселенцями, яку ми не випускали на телебачення, адже дуже багато російською і німецькою мовою говорили переселенці, тобто не хотілося на телебачення пускати. А битва за Україну, я думаю, ще декілька фестивалів, і можливо десь влітку або до Дня Незалежності ми розмістимо онлайн, або ж зробимо десь окремо сайт, тобто, щоб можна було через сайт подивитися, і кожен, хто переглянув, може там задонатити там на фонд «Повернись живим» або фонд «Притули», тобто різні такі загальноукраїнські фонди, тому що просити десь щось військовим Хмельниччини, глядачеві там з Києва чи взагалі переселенцю зі сходу не хочеться. Тобто візьмемо якісь центральні фонди на вибір, тобто які можуть взяти, або для жителів Хмельниччини хмельницькі фонди, щоб задонатили і подивились собі вільно. Нестримний, ну, нестримний, цікава історія. Ми фільм почали робити, та як експеримент теж без бюджету у 2021 році. Бо спочатку це був короткий метр, потім ми знімали на повний метр, потім почалась війна. Багато хто учасників фільму були на фронті вже, коли ми його завершували. Багато хто виїхав за кордон або ще був за кордоном по роботі. Коли почалася війна, довго не поверталися сюди, бо не було можливості. І ми якось так, я перемонтував його, завершив. Ми на кілька фестивалів відправили, зробили 3-4 фестивальні покази для збору коштів на благодійність і подали на кінопремію. Щодо онлайн, то я думаю, теж можливо, я так зроблю пакетом до Дня Незалежності, все розмістимо. Колись хотілося його розмістити до Дня міста, тобто події фільму відбуваються на День міста, але ну, тут вже краще вибирати кращий момент і зробити якісь такі платформи або на сайті зробити донати, тобто і розмістити, щоб можна було переглянути за донат. Тобто теж можливо і так. Та, це, до речі, теж дуже хороший варіант, насправді. Ну що ж, будемо чекати на ваші рішення і дякуємо вам за ексклюзив в нашому етері, за ексклюзивну інформацію. Нагадаю, що з нами на відеозв'язку був режисер, голова Хмельницької кінокомісії та засновник кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Ми вам дякуємо, що ви доєднались до нашого етеру.